Жінка, що на цьому відео палицею б'є автомобіль військових Шепетівського ТЦК, жителька села Кунів Плужненської громади Лілія Христунова. Хто знімав відео та опублікував його в соцмережі, говорить, не знає. Цей інтернет, я б, хай би він був пропав пропадом, той інтернет, що вже не встигли плюнути, вже всі знають. Хмельницький обласний ТЦК у день інциденту опублікував повідомлення у ФБ про напад групи агресивних місцевих мешканок на військовослужбовців Шепетівського РТЦК під час проведення заходів оповіщення з нагадуванням про кримінальну відповідальність за перешкоджання проведенню заходів з мобілізації. 5 квітня Ізяславський районний суд визнав винною жінку у скоєнні адмінправопорушення за статтею «Дрібне хуліганство» та присудив заплатити 85 гривень штрафу. Розповіли у суді. Неправомірність своїх дій, каже Лілія, визнає. Я не відказуюся, бо да, я неправильно зробила. Я не пам'ятаю, як я його це робила. Я дуже неправильно зробила. Я собою не горжусь. Понімаєте, що мене всі дзвонять, і воно мені так кепсько на душі. Говорить, молодший син на фронті захищати країну приїхав з-за кордону в перші дні повномасштабного вторгнення. А 2 тижні тому її старшого сина працівники Шепетівського територіального центру комплектування без документів силою вивезли з лісу, де той перебував на заробітках. Він каже, має право на відстрочку. Це не я придумала закон. Це закон є всіх, так? Кого 3 дітей і більше, до війська не бере. Ми зібрали всі документи, понімаєте? Ми зібрали всі документи, староста села дав все, що потрібно, довідку про склад сім'ї. Розповідає, через 2 доби з Шепетівського територіального центру комплектування сина привезли до Ізяславського ТЦК. Забрати додому, додає, вдалося завдяки зверненню на гарячу лінію уповноваженого з прав людини. Вони подзвонили і вони сказали, що потрібно зробити. Ми оце написали ту заяву. Ну, правда, вони не хотіли її, але прийшов комісар, він подивився ці всі документи, які ми принесли, ну і те вони нам його відпустили. Лілія каже, емоційно відреагувала, бо в автомобілі ТЦК побачила того, хто не хотів приймати в неї документи на відстрочку. Ми просто йшли прибирати парк, попросили, щоб вони вийшли. Понімаєте, ну, як би сказати, ну, ви, ну, хлопці, що ви тут робите, давайте виходимо, поговоримо. Ну, як відкрила двері, побачила цього Олега. Як вдарила двері держаком від граблів, каже, не пам'ятає. Я клянусь, чесно клянусь, я перекручую оце все, що там було, ну я не пам'ятаю. Коментар Шепетівського ТЦК щодо ситуації зі старшим сином, про яку нам розповіла Лілія Христунова, сподіваємось отримати. Відповідний запит надіслали. Адвокат В'ячеслав Тарадуда говорить, працівники ТЦК не мають законних повноважень затримувати та утримувати військовозобов'язаних. Є коло визначених законом осіб, які мають право на затримання уповноважені особи. Визначається порядок і механізм затримання виключно кримінальним процесуальним кодексом України, також кодексом України про адміністративні правопорушення. Проте працівники ТЦК законом не уповноважені на затримання людей. Поряд з цим я прошу звернути увагу, що кримінальним процесуальним кодексом України встановлено, що момент затримання – це навіть тоді, коли службова особа підійшла і навіть наказала, примусила залишатися поряд. Плужненська громада, до якої входить Кунів, відчуває кадровий голод через нестачу чоловіків, розповідає заступниця сільського голови Людмила Лужецька. Ми сьогодні не маємо ні трактористів, ні комбайнерів, ми не маємо працівників комунального господарства. Сидить, він дуже прикро, що він взагалі стався, прикро як і для людей, і для громади. Наші люди не є ухилянтами, не є втікачами, ті, що хочуть піти захищати свою державу. І захищають. За її словами, нині понад 300 чоловіків служать у Збройних силах, 22 загинуло, ще 5 безвісти зниклі. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.